Три дня в Венсполсе гостил народный ансамбль танца «Барвинок» из украинского города Винницы. Выступление состоялось в рамках тура «Содружество», ведь Винница теперь город-побратим Венсполса. Коллектив в составе 54 человек продемонстрировал яркую программу. «Барвинок» уже заслуженный коллектив. Свое искусство он демонстрировал более чем в 30 странах. Становился лауреатом международных конкурсов и фестивалей. Основан он был в 1984 году хореографом Петром Бойко. Сама по собі хореографія – це такий складний вид мистецтва і заняття людини, яка і для дитини, яка дає і підтягнутість, і силу, і фізичну, і психологічні, скажімо, якісь моменти, вміння володіти своїм тілом, вміння спілкуватися з глядачами, вміння передавати свої емоції. А всьому решту можна навчити, так як і наш досвід роботи вивчала Академія педагогічних наук України. І вони, якби офіційно підводячи підсумок, заявили про те, що є барвінку нашому, є унікальна система естетичного навчання і виховання дітей. Несмотря на то, что в названии коллектива упоминается только танец, юные артисты демонстрируют сразу несколько видов искусства. Поражая своим умением после исполнения сложных танцевальных элементов, тут же выйти на следующий номер с музыкальными инструментами, да еще и с песнями. При этом мало кто из ребят знаком с нотной грамотой. Ну, звісно, що це важче навчати дітей, які не мають музичної освіти, але такі, як в нас діти талановиті, то вони все можуть, і не гірше тих, хто навчається музиці. Перечислі, які інструменти у вас? Цимбали, контрабас, домри, сопілки, окарини, дуже багато всього, всіх народних, козабас, бугай, бубін, маракас, ну все, рубель, дуже-дуже багато. Нас навчають, то нам не сложно. Не важко. Я не знаю, я сам вчусь в музикальній школі ще. А ти тобі легше, ніж так? Да? Так. Угу. Ну, я так понимаю, когда в какую страну вы едете, вы разучиваете песни этой страны, да? Так, ну и песни. В этот раз вот вы разучивали латышскую, как было, не сложно? Не. Не. Нормально. Дали слова тебе все. Ми вчимо наших дітей, особливо музиці, вокалу, декоративно-ужитковому мистецтву, так, як завжди вчили в селі. Завжди. Не було в селах музичних шкіл, правда? Не було музичних училищ, але в кожному селі був оркестр, була троїста музика, на весіллі грали, всі люди співали. І ми по такому принципу вчимо наших дітей, а тоді, коли вже дитина вміє грати на інструменті, вміє трохи співати, от вже після того ми вчимо ноти і все те, що має знати справжній музикант. Один из феерических моментов концерта – барабанное шоу. Когда, казалось бы, что уже все, что умеют винницкие артисты, они продемонстрировали, всеобщему восхищению публики они раскрывают новые грани своего таланта. Еще в 2011 году у нас была первая идея створити такий невеличкий импровизованный номер с пляшками, з бочками, тобто з приладами, які є в повсякденному житті поруч з нами. І у нас Петро Адольфович запропонував таку ідею, показав нам деякі варіанти, які це можуть бути. Нам ця ідея дуже сподобалась. І вже на слідуючий рік у нас з'явилися барабани справжні, з'явився цілий оркестр. І з тих пір ми маємо один із кращих колективів у світі. Одним із найголовніших факторів в цьому всьому є бажання дітей. І коли ти бачиш у дітей вогонь, жагу до навчання, і просто вони отримують задоволення від цього, твір можна вчити, ну, буквально за лічені репетиції, і вже потім просто ти це все можеш зібрати докупи і зробити з цього номер. Всего в Венсполсе состоялось три концерта. Первый прошел в театральном доме Юрасварты, затем в Парвинской библиотеке и заключительный проходил в концертном зале «Латвия», где в первой части выступали воспитанники Венсполской музыкальной школы, а завершал «Барвинок». Зрители приветствовали каждый номер овациями и провожали долгими бурными аплодисментами.
Нам дуже подобається, коли нас так сприймають, це надає сили, піднімає дух, сили нас збільшуються. І хочеться дарувати також людям далі усмішки, що всім все сподобалось і гарний настрій подарувати. Дуже подобаються сцени, дуже подобаються місця, де виступаємо. Настільки все сучасно, модернізовано і круто, що аж захоплює дух. Чесно. Взагалі, це за останніх вже кілька місяців, це вже у нас такий третій тур по європейських країнах, під час якого ми в першу чергу їдемо і своїм мистецтвом, піснею і танцем, своїми посмішками, в першу чергу висловлюємо подяку тим людям, тим містам, тим країнам, які допомагають Україні, допомагають місту Вінниці.